вносити карбамід по мерзлоталому? Я думаю, це не інтенсивно. Давай скажемо, чи можна вносити карбамід по мерзлоталому? І скільки розкидати карбаміду по пшениці планую кидати на початку березня? Так, по карбаміду коротко. Це амідна форма азоту. Якщо вам на початку треба рослин підживити, то краще обирати ті добрива, де є нітрат на хоча б невеликий вміст. Більш оптимальним варіантом є там КАС або, наприклад, аміачна селітра, говорячи про мерзлотали, тому що є відразу доступне. Скільки розкидати? Питання індивідуальне, залежно від того, який стан посівів. Якщо у вас вже вона добре розкущилась, можна кинути менше. Якщо розвиток ослаблена вона, то обов'язково має бути нітратна форма у добриві і норма може бути збільшена. Десь до там, 50-60 кг діючої речовини. Круто. Петро, можна вносити КАС восени? Таке провокаційне питання, дуже багато дискусій по цьому з цього приводу. Я скажу так, будь-яке внесення, скажімо, це вже підживлення пізнє осіннє або в зимовий період, воно є ризикованим. Є ризикованим з причин втрати азоту. Там є декілька можливостей, тобто це можуть бути вікна із теплим періодом, це може бути сніг, який буде стікати чи поверхнево, чи вертикально і разом з собою забирати азот. Тобто тут багато дуже факторів. Той самий КАС, великий ризик, знову ж таки, не розуміючи, як вийде пшениця і взагалі, чи вона перезимує, вносити з осені. Це така моя думка. Один великий плюс – це розгрузити технологічну карту, але це вже треба дивитися по факту. Да, тобто ми не знаємо, який буде результат. Це да. Ми просто або попали, або не попали. Да. Дуже... Наступне питання, воно дуже велике. Спочатку нас хвалять дуже гарно, я не буду оце, бо зараз розчервоніюся. Коротше, задає його просто інтересно, має таку назву. Діло в тому, що наша пшениця ушла в зиму, не розкустившись, 3-4 листа. В связи з этим, щоб смягчити последствия, ми вирішили після возобновлення вегетації внести по 2 кг фреш-фосфора і по 10 кг карбаміда, щоб ускорити і улучшити кущення. Правильно ли это? І якщо так, можете ще щось посоветувати з дополнительних удобрений, крім стандартних подкормок азотом? Так, ну я думаю, що тут, в принципі, відповідь не може бути, знову ж таки, дуже однозначною, але на 100% те, що вам допоможе провести розкущення, щоб краще пройшло пшениці, по мерзлоталому треба давати азоту, але не 10 кг, як тут прописано, мабуть, це йде про... І тут карбамід, це, мабуть, по листу. По листу, так, да, хочуть. Тут вже тут і листа, як такого, ще нема. Тут йде мова про більші норми. Якщо 10 кг фізики карбаміду, це мало абсолютно. Якщо у вас слабенька пшениця, те, що було вже в попередньому, десь приблизно там від 30 до 60 кг ДВ азоту, це перше підживлення по мерзлоталому. І зробити також акцент на тому, що, якщо говорити про інші добрива, має вносити сірка, якась, ну, тобто це має бути сульфат амонію передбачати, залежно від того, який тип ґрунту, також воно допомагатиме формувати вищу врожайність і кращу якість пшениці. Ти знаєш, в чому ситуація? Я так розумію, що ця людина зробила позакореневе оброблення після відновлення вегетації, бо 2 кг фосфора, да, фреш-фосфора, це швидше за все якесь рідке позакореневе добриво. І азоту вона додала з того ж самого, щоб підсилити дію фосфору. Як на мене, при такій температурі, зараз ще не було тої суми активної температури і того листка, на який можна було це все нанести. Звісно, можуть бути там і мікродобра, може ще якісь там підживлення даватися, але листовий апарат ще недостатньо розвинений, а тої кількості, що ви внесете, для того, щоб забезпечити хороше кущення, буде замало, ну як мінімум. Замало? Да, дуже мало. Нереально мало. Тепер дивися, дуже цікаве питання, Денис Усатий задає. Що доцільніше? КАС 200 літрів на гектар чи 200 кг селітри для озимої пшениці? На вашу думку, з яким інтервалом вносити ці добрива? Якщо говорити про порівняння КАС і аміачної селітри, то в принципі і там є азотна, нітратна форма азоту. КАС ми можемо, вона забезпечує трошки більше пролонгацію, але якщо... В принципі, такої критичної різниці немає. Тут йде мова тільки про те, що 200 кг селітри – це десь 60 кг ДВ азоту. В принципі, це, ну, нормальна норма для мерзлоталого. В подальшому, дивлячись, який буде розвиток, можливо проводити якісь діагностики і встановлювати, що ще треба довнести. Чи це сірковмісні добрива, чи азотні, в якій нормі, і вже конкретно виходити зі стану і погоди на момент, коли буде виходить трубку, вже ближче до того, ну, період уже кущення, між кущенням і трубкою.
Наступне питання. Володимир Ліс, там ще є два коментаря під ним. Ну, ми зараз говоримо про основне питання. А якщо при посіві ярого ячменя дати на лінію посіва, то я так поняла в рядок, 200 кілограм селітри, тяжко йому не буде? Може, у кого-то є опит, підкажіть. Ну, тут, знову ж таки, питання в тому, наскільки, якщо воно лягає в ложе, може бути і важко. Якщо лягає в ложе, ці 200 кілограм селітри. Друге питання, що знову ж краще азотні добрива, я б рекомендував би все-таки передпосівну культивацію, а при старті дати або комплекс, який містить фосфор, або фосфорне добриво для стартового внесення. Дякую. Наступне питання. Водафон. Крутий нік. Що дати на ріпак, який пішов зиму і перезимував? Від 2 до 6 листочків. Два дні назад дали по мерзлоталому 100 сульфата амонія і 100 аміачних селітрів. Ну, класно, молодці. Що порекомендуєте далі? Знову ж таки, дивлячись, які сподівання у вас, якщо йде мова, на яку плану врожайність ви розраховуєте, на яку можете потенційно вийти, враховуючи особливості ваших полів, цього конкретно поля, особливості насінневого матеріалу, інших моментів. Коментуючи це, сульфат амонію класно, сірка, чи достатньо? Тут уже виходячи знову ж, наскільки ви розраховуєте, азоту в сумі дано 50, я дивлюся, сірки 25. Тобто ще є ймовірність, однозначно треба давати ще азоту. Да. Ще азоту, важко зараз сказати скільки, але... Треба подивитися на стан. Да. Ну ти бачиш, що в них були маленькі рослинки, від 2 до 6 листочків, зовсім малі рослинки. Ну, приблизно, скажи, пожалуйста, що ти їм рекомендуєш і як? Якщо ми говоримо про врожайність порядка там 3-4 тонни, то це в сумі підживлення там може бути 80-120 кілограм. Ну мені зараз, знову ж таки, ми коли робимо аналіз, мені вже легше говорити. А так, давай так, ми скажемо Водафон, якщо в них будуть запитання, хай напишуть нам свій номер телефону, я спеціально назначу йому консультацію з тобою. Ти попав. Філіп. Наступне питання. Спросіть мнення вас про добрива макош. Правда чи правда, що вони такі ефективні, як про них говорять? Знайомився з лінійкою, наприклад, добрив макош, але чесно, коментувати про їхню ефективність або інші моменти не маю морального права, тому що не стикався абсолютно в плані виробництва чи дослідних якихось моментів. Ну, буде несправедливо когось зараз казати якісь плюси-мінуси, якщо ти не знаєш досконально, як воно. То питання задавав Роман Унгурян, і я хочу сказати, там є лайки, дякую за запитання, Ром. Наступне питання від Станіслава. Чи ефективне лискове підживлення, а саме карбамідом і сумішу сульфатом магнію? І які ще добрива можна додати по листу? Це листове підживлення взагалі філософське питання. Про те, що карбамід обов'язково з сульфатом магнію супер, тому що там є біурет, і сульфат магнію дозволяє пом'якшити дію, пом'якшити сам цей негативний вплив біурету. Плюс додатково, хай невеликі кількості там магній, сірка, все одно якийсь позитивний момент це має. Дивлячись, які там кількості даються, але що можна ще дати? Ну, можна давати мікродобрива, які рекомендують, знову ж таки, дивлячись на те, яке у вас забезпечення було, що ви давали з осені, чи у вас все нормально по агрохімії, який стан, які можуть бути стреси, залежно від того, яка це зона вирощування. Самі дивитесь, можливо, мідь вмісні потрібні, там цинк вмісні, ще якогось плана такого. Ну, важко, знову ж таки, без конкретики, але... Ну, сенс може бути. Я знаю, коли люди задають ці питання, вони хочуть, щоб ми сказали, от конкретно, люди, беріть оце добриво і буде вам щастя. Це є дуже, дуже неправильно, мені здається, да, бо абсолютно. Навіть класне добриво, якщо його внести неправильно, там буде жарко чи ще щось, ті самі амінокислоти або гормони, або навіть мікроелементи, ну вони, звичайно, класні добрива йдуть в комплексі, можна тільки нашкодити. Через те, треба конкретно характеризувати ту чи іншу культуру в ту чи іншу фазу і з тим чи іншим добривом. Так, да, розуміти, що взагалі робиться в ґрунті, як по забезпеченню. МТЗ5ЛС задає нам питання, яке найкраще добриво для сої та кукурудзи? Більше цікавить соя. Що давати при посіві та листовій підкормці? От добрива по сої ми сьогодні не говорили, але мені також цікаво. Одні кажуть, сій з азотом, другі кажуть, який азот краще зроби інокулянтом. І тут просто от... Також, так, прірва, я згоден. Чому так? Тому що, якщо ви, наприклад, уже у вас досвід великий є по сої, ви знаєте, що які у вас ґрунти, ви знаєте, як працюють, які інокулянти брати, як вони працюють, то
ну, вже доведено, що, наприклад, азот в будь-якій формі, він буде пригнічувати формування і відтягувати формування бульбочкових бактерій. Тому азот, якщо давати великі кількості, ну... А великі це скільки? Тому що, ну, тут також, ну, 30-40 кілограм, наприклад. Діючі речовині, це 120-130. Це вже йде мова про те, що може бути проблеми з формуванням бульбочков. Ну, це реально досліджено, є факти. Mm-hmm. Тут виходять також по-різному з цієї ситуації. Чому ми інколи рекомендуємо, наприклад, передпосівне, але тут треба дивитися. Якщо, наприклад, є проблеми з формуванням бульбочок на полях, незалежно від того, які причини, то треба розуміти, що не буде бульбочок і взагалі не буде ніякого врожаю. Що може впливати на формування бульбочок? Це як, наприклад, щільність ґрунту, це може бути нестача, наприклад, ну, волога, це взагалі не йде мова, нестача там в ґрунті, слабка, показники родючості низькі, це органіки мало, мало кальцію, наприклад, того самого. І це все зумовлює те, що бульбочки не формуються. І в такому випадку, якщо ви знаєте, що є з цим питання, то внесення азоту забезпечить хоч якусь врожайність. Mm-hmm. Якщо йде мова про те, що ви знаєте, що все круто у вас, також є декілька шляхів. Можна давати невелику кількість при старті, і тоді, коли буде знижуватися діяльність бульбочкових бактерій, ну, я думаю, знають, як перевірити, по кольору, якщо вже знижується діяльність, дійсно можна давати сульфат амонію рекомендують, там, або позакоренево той самий якийсь азот. Але тут, знову ж таки, питання в тому, як вони себе будуть почувати протягом вегетації. Але розуміти треба, що в другій половині, є, ну, коли вологи менше, все остальне, буде проблеми з функціонуванням. І ще такий момент, чув я таку про таку думку, що, наприклад, вносити акцентовано низько, ну це можливості не усіх, мабуть, є там з осені там нижче, або взагалі я сьогодні спілкувався з шарах ґрунту. Тобто рослина доходить, вона росте, бульбочки утворюються, потім доходить до зони концентрації. Якщо вона там, ну також треба таке добре підмирати, щоб воно там ще лежало, азот все-таки. І тоді вона може. Це такі думки, які я чув. Потім чув, що там передпосівне, наприклад, азоту гірше себе показало, чим основне. Тобто тут теж питання. Можливо, це за рахунок просто того, що з осені промилися ті кількість азоту, і якась певна. Дійшла. І вже просто, ну, вже або дійшла, або взагалі вона його не може і не відчути в якійсь мірі, дивлячись, який ґрунт. Так? Це класно буде по стриптілу. От приблизно, ну, це ти розказуєш. Тобто, це я говорю про те, які можливості вирішення, але однозначної практики немає. Конкретно, ти можеш порадити таке? Оце добре для сої, оце для кукурузи. Ні, не буду я такого радити. Добре, дякую. Хлопці, є компанії, які можуть вам дати консультацію. Не стісняйтеся, дзвоніть, заходьте до них на сайти. Цікаве підживлення пшениці сульфатом амонію в кількості 400 кг в два прийоми. Що скажеш? 400 кг. В принципі, по азоту норма невисока, але, як на мене, тут розбалансування буде по сірково-азотному живленню. Зразу зрозумієте, що саме сульфат амонію, знову ж, якщо два прийоми, перше підживлення бажано давати – це вихід із зими. Нітратна форма, те, на чому наголошувалося. Другий прийом, вже можна і сульфат амонію, знову ж таки, перетворення і доступність буде. Це невеликий розрив між першим і другим можна зробити, але отаким чином піти. Чи сульфатом ви купуєте сірку, купуєте азот, тут уже питання в економіці, наскільки воно буде розумно. Ну, сірки тут 400 кілограм. Це 20, четверта частина, це 100 кілограм, по суті, азоту. Сірки. 100 кілограм сірки і 80 азоту. Ну, розумієте, розбалансування яке. Потрібно десь азоту, і на азот десь частин 10 сірки. Тобто, сірки передали, якщо ви несли 100 кілограм азоту, то приблизно там 10-15 кілограм сірки треба внести. Ну, це орієнтовні кількості. А сірка мігрує. Да, і сірка мігрує, і, ну, ви просто ж не заміните азот сіркою в такому випадку. Поняла. Тобто... Ще питання по цьому. 400 кілограм сульфату амонію не закислить ґрунт і так уже кислий? Та це питання вже лежить в площині того, які показники по органіки, по грунтово-бирному комплексу, і чи є взагалі проблема, наскільки ґрунт є буферність протистояти цьому підкисленню, на яку межу, наприклад. Само собою, що це добриво фізіологічно кисле, ясно, що воно підкислюватиме, але потім згодом, ну, все одно буде, скажімо, на одному ґрунті швидше, на одному легше проходить відновлення, плюс сама сірка буде мігрувати, азот буде перетворюватись, живитись, мігрувати. І це все процеси, які в кожному окремому випадку треба розглядати. Але по кислотності дійсно, ну, це може бути такий серйозний. Якщо є проблеми з кислотністю, може
тоді треба дивитися, ще вапніковий м'яч на селітру, або щось такого плана. Воно не вирівнює, не зробить вам вау-ефект по кислотності, але воно дозволить трошки знизити стрес від цього підкислення, і плюс ще кальцій, як елемент, само собою, просто він там буде поступово дуже ставати доступним. Останнє питання, чесно, останнє. Настя, не моргай мені. Цікавить питання по підживленню озимої пшениці та сої ГМО від посіву до збирання. Про пшеницю сьогодні говорили дуже багато, тому Агромарія, будь ласка, вибачте, мабуть, це багато. Є, щоб розбити це при посіві, коли є що, яке добриво, вийде випуск, будь ласка, подивіться. А по сої ГМО, соя ГМО. Також трошки говорили по азотному, я думаю, що можна, яким чином рухатися в плані азоту. По фосфору, калію, по інших елементах живлення краще опиратись на аналіз, якщо немає аналізу, старт. Бажано комплексний тоді фосфор, калій, а потім на цей сезон, ми ж говоримо вже за цей сезон, з осені вже ніхто не внесе. Да. Тому а на осінь планувати обстеження якесь і розуміти, що потрібно. Ну або рухатися хоча б таким чином, щоб балансувати приблизно на тому, що можна. Рівномірно, да. То, що ми хочемо. Да. Дуже спасибо тобі велике. Дякую, що написали нам запитання, і до нових зустрічей на Гровекс. І прибуде з вами врожай. Прибуде з вами врожай, мені сказали. Та я вже казав.